Який ти костюмчик хочеш? Хочу поїжка костюмчика, мами немає в телефоні. Як це костюмчик порошка? Костюмчик поїжка такий, як так. А є в мами в телефоні немає поїжка. А порошка якого? Правильно? Чи що? П'яного, той, який пається. Я не хотів бути поїжком, а мама немає в телефоні поїжка. Як? Порошком хотів бути? Це щось нове. А я від... Я від хочу, він не замовлявся їсти. Як це так не замовляли? Але ми вже замовили. Де? Ми вже замовили. Це пиво. Так. Вже. Так. Не тоді, коли темно. Порошок ти Марія.